Бал у королівстві ввічливості, що відбувся вчора у Буштинському навчально-виховному закладі, розпочався вальсом хлопчиків і дівчаток, які прийшли сюди у святкових костюмах і дотримувались вишуканих манер. Мова на сьогоднішньому заході торкалася моральних якостей та чеснот, притаманних кожній вихованій людині. Як обізнані з правилами ввічливості маленькі школярі, про це дивіться далі. Змалку виховують у Бурштинському навчально-виховному комплексі одну з рис культурної людини – увічливості, що є проявом доброзичливості до оточуючих нас людей, з якими ми щоденно спілкуємось – вдома, школі, на вулиці і так далі. У країні увічливості, де живуть добрі люди, відбувся бал, на який з'їхалися з усього королівства. Найбажаніші гості – принцеса скромність, принцеса увічливість, принц порядність. Звучала музика, пісні, всі кружляли в танці. Хлопчики демонстрували свою вихованість у тому, як поводитися з дівчатками, а ті, в свою чергу, як з хлопчиками. Ніщо не коштує так дешево і не ціниться так дорого, як ввічливість. Цю істину доводили третьокласники, що ввічлива, тактовна, скромна і доброзичлива людина достойно вийде з будь-якої життєвої ситуації, залишивши в оточуючих приємну думку про себе. Діти розповідали, як поводити себе у різних ситуаціях, дотримуючись тактовності, толерантності, про основні правила привітань. Доброго дня! Вибачте, що спізнився, дозвольте увійти. Заходь, заходь! Ось тепер ти зробив все як слід, і з тобою приємно привітатися. Ти справжній внук своєї королеви. Ось, Володимире, вітатися треба помітити. Давніх добер і дотепер існують різні правила вітання, яких потрібно дотримуватися. А ще проводилася гра між батьками та дітьми на краще знання ввічливих слів. Ця тема увічливості, є дуже актуальною на даний час у нашому суспільстві, тому необхідно якнайшвидше привчати найменших дітей до культури спілкування і поведінки, як у школі, так і вдома, вважає вчителька початкових класів Руслана Лащ. Сьогоднішнє свято вчить бути добрим, бути толерантним в нашому суспільстві, цього дуже бракує. Дивлячись на навколишній світ і спостерігаючи за людьми, це мене спонукало до того, щоб це свято залишило в серці кожної дитини промінчик доброти, щоб вони були всі добрими, чемними, ввічливими, толерантними, вживали слова гречності, які дуже-дуже в нашому суспільстві мало ми чуємо і забуваємо. І я думаю, що майбутнє покоління якраз за такими дітьми, як вони, і майбутнє нашої держави. А такий висновок зробили діти після сьогоднішнього заходу. Треба завжди бути вихованим, ввічливим і чемним.